Голий голюсінький, як я родила його, так і він і лежав. Вся й у крові. А починалося усе з радісної звістки. Наймолодший син привіз наречену. Прибіг, хрестяни, ходіть, бо я привіз невесту. Прийняли як золоту людину. Вона перший день вона хотіла все побачити, як хто живе. Нас всіх вона обійшла, всіх, і сестри була, і у мами, і у мене. Невістка була на 2 роки старша, познайомилася пара у Києві, туди обидва приїхали на заробітки. Він з Хмельниччини, вона з Донеччини. Він 2 роки тому відбув термін покарання і прагнув налагодити своє життя без криміналу. Вона, ймовірно, теж шукала щастя. Жили разом у столичному гуртожитку. Все б нічого, у кожного своя доля, кажуть родичі. Утім, поведінка молодої чомусь одразу здалася дивною. Мені що не понравилося, що вона очей не піднімала, що так на людину в очі не дивилася, а вона тако опущені очі. І головне, що випила стопку і літрова чашка води кип'ятку і 3 пакетики чаю. 3 пакетики чаю в неї і це пила, запивала. Вип'є ту стопку горілки і запиває цим. Всі дні заливалася, всі дні вона заливалася. І коньяки, і вина. Прийшла я сюди в хату, курить травку сидить. Да, курить травку, я прийшла в хату, Вася, брат сидить, грубку палить, а вона травку курить. Тільки нікому не кажи, що я травку куру. Бенкет тривав майже до ранку, зрештою гості розійшлися, пара залишилась на самоті. А ранком сусіди побачили, як наречена з валізами сіла у таксі і таємниче зникла. Того ранку я подзвонила на його телефон, на Васін телефон. Я його хотіла привітати з Днем Василя. Вона підняла трубку, сказала, він спить. Це було десь 7:30, десь без 25:08. Вона сказала, він спить. Я ще сказала, розбуди, я хочу таки його привітати. І ні, він спить, ти ж знаєш, він не проснеться так рано, бо ми довго сиділи, щодруху гуляли, і він так рано не проснеться. Ну, добре, кажу, я, значить, перезвоню йому пізніше. Старша сестра каже, щось недобре відчула одразу, тому на всяк випадок відправила до брата свого чоловіка. Той застав жахливу картину. В калюжі крові з колотими ранами в області серця лежав господар. Побачив, тут вже крові кушає, там все це. Вся кімната. Вся кімната, ну тут ж паласи всі були. Паласи. Всі паласи, це все було в крові. На повністю. Стулі, мабуть, такого жменя, то і крові. Повністю було. Все в крові було, повністю. Він десь тут ходив чи бігав, я не знаю, ну, що по всій хаті воно все було. Я іменно в цій кімнаті, тут ніде не було. Підозра одразу впала на зниклу наречену. Міліціонери розпочали розшук жінки. Свідки вказали, що бачили її на автобусній зупинці, тож правоохоронці розіслали орієнтування на усі пости ДАІ та організували план перехоплення підозрюваної. Виявили молодицю аж у Житомирській області, поблизу Радомишля. Там її зняли з рейсового автобуса, що прямував у столицю. Серед вилучених речей було знаряддя вчинено злочину з наявними на його поверхні. Не секрет, що цим знаряддям є кухонний ніж, на поверхні його клинка наявні численні помарки і плями, утворені речовиною темно-бурого кольору, яка по своїм ознакам дає підстави вважати, що це є кров. Та й сама підозрювана не заперечує, що це є кров. Також є одяг з численними плямами, утвореними речовиною темно-бурого кольору. В ході проведення відповідного ряду слідчих дій встановлено, що ця кров належить потерпілому. І по даним речам призначено судово-імунологічне та судово-цитологічне експертизи, які після завершення дадуть відповідь на те, кому належить вказана кров. Підозрювано свою провину визнала. Нині вона перебуває під вартою. Каже, вбила ненароком, бо то був самозахист. Мовляв, наречений намагався її зґвалтувати. Я не хотіла його вбивати, просто як би так вийшло. Він мене унижав, він мене почав бити. Он мне сказал, что сейчас я тебя замочу здесь. Ну и вот как-то так получилось, что в процессе того, когда он меня бил, мне под руку попал нож, и я ударила его ножом. Но если вы его любили, то, и ну, случилось такое же, то почему вы не вызвали скорую? Или как минимум не сказали? Я испугалась. Из-за чего у нас все началось, он меня стал принуждать к оральному сексу. Он мне сказал, что я... Проститутка, що должны сосать. Тим часом родичі вбитого у версію невістки не вірять, кажуть, що молодиця планувала злочин і вимагають для неї найсуворішого покарання.
Вона пішла в слідуючу кімнату, витерла об підлогу шльопанці в крові, поставила шльопанці, пішла помила руки в цьому, гарненько вийшла на дорогу. І йшла жінка в церкву, ніхто не поняв, що вона, до чого вона така каже. Вона дзвонить по телефоні: «Саня, я його завалила». СМС-ку в неї така міліція знайшла, що «Саня, я його завалила», написано. І вже так, як казала міліція, вона їхала з надією до цього Сані жити. І я буду требувати, щоб дали їй або пожизненно бушу. Я, що, вона вийде. І я боюся зараз, як вона через пару років вийде, вона може нас усю сім'ю порізати. І ніхто не буде знати, де й що. Нині підозрювана взята під варту, проти неї відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Слідство у справі триває. Юлія Стафурова, Славутський район, для інформаційного випуску.